п'ятий канал Львів, я Вікторія Сотник, і ми продовжимо ефір. Медична реформа в умовах пандемії. Із 1 квітня стартувала реформа вторинки та третинки так званої. Сьогодні будемо говорити про те, що змінилося для лікарів, для пацієнтів і, власне, як вплинула епідемія на реформування медичної галузі. Про це ми будемо говорити із нашою гостею, яка в нас на відеозв'язку. Це Мар'яна Возниця, керівниця Західного регіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Вітаю вас, Мар'яно. Вітаю. Вітаю. Добрий день. Добрий день. Отже, ну перше запитання. Чи вплинула пандемія якимось чином на реформування вторинки та третинки? Доброго дня всім. Дуже дякую за запрошення. Дійсно, дуже важливий ефір, багато дуже важливих питань. І реформа спрямована на те, щоб посилити ефективність управління ресурсами в сфері охорони здоров'я. Щоб гроші йшли на лікування конкретного пацієнта, а не розчинялися десь ефемерно в цій системі. Мережа медичних закладів України, вона не є до кінця однорідна, не всі відповідають стандартам лікування. Як сказати, ті обмежені ресурси, які є в медицині, не завжди використовуються до кінця раціонально. Саме для того, щоб система могла вчасно і потрібно відповідати на всі можливі виклики, власне, необхідна її трансформація. І щоб кошти могли, власне, скеровуватися туди, де вони потрібні в той чи інший момент, те, що зараз, власне, відбувається от в умовах всесвітньої пандемії. Щоб гроші йшли туди саме, де є пацієнт, а не де просто там стоїть лікарня. І, власне, через договір от з тим єдиним закупівельником медичних послуг, яким є Національна служба здоров'я, легше мобілізувати ресурси, вдотувати правила. В умовах пандемії Національна служба підготувала спеціалізований пакет медичних послуг з лікуванням COVID-19. Він якраз є на стадії затвердження. Вірю, ми всі віримо і сподіваємося, що це питання сьогодні-завтра. Укласти договір на цей вид допомоги, відповідно отримувати кошти НСЗУ, зможуть лікарні так званої першої хвилі лікування пацієнтів з коронавірусом. Їх є зараз в переліку 242 по Україні. Відповідності ці заклади вже вони були тими першими закладами, які почали приймати пацієнтів з коронавірусом чи з підозрою на коронавірусом. Відповідно, в них знаходяться дійсно ті пацієнти, які мають бути, які мають підозру, важкий стан перебігу захворювання. І спільно з Міністерством охорони здоров'я, обласними державними адміністраціями, на основі електронних дані НСЗУ, власне, ті заклади були визначені. Що входить, що буде входити у цей пакет, власне, послуг? Чи можете ви сказати, і яка вартість наразі визначена? Так, в цей пакет послуг буде входити все, що необхідно для лікування, власне, пацієнта з підозрою, чи, скажімо так, власне, з коронавірусом. Тобто з того моменту, як пацієнт звернувся в приймальне відділення, скажімо так, лікарні, скажімо, відповідності, от цей пакет починає працювати. Тобто лікування коронавірусу буде абсолютно безкоштовним, воно буде мати певну різницю в залежності від того, чи пацієнт буде знаходитися, наприклад, в загальному відділенні, там і потребувати тих чи інших медикаментозних середників, тих чи інших втручань, чи, наприклад, це буде інтенсивна терапія. Власне, тарифи будуть іти від 300 гривень і вище там за день перебування. Ці тарифи зараз в той момент є, затверджуються, але вони абсолютно адекватні, і вони зараз, я кажу, вже в принципі могли бути перевірені, так би мовити, в тих лікарнях, де пацієнти з ковідом вже знаходяться. А тест, ПЛР-тест теж входить у пакет, власне? Стосовно ПЛР-тестів, без сумніву, що якщо пацієнт поступає в стаціонарне відділення, де потрібно те чи інше обстеження, до обстеження і так далі, то без сумніву тести так само входять в ту вартість. Цей препарат Плаквеніл, який от власне рекомендовано було, закупила Україна для лікування хворих з коронавірусом, і зараз новий препарат теж планують закупляти, він теж буде входити у цей пакет, про який ми говоримо?
Служба буде оплачувати пролікований випадок кожного окремого випадку власне коронавірусу. І якщо препарат плаквеніл внесли препарат той чи інший внесений в той чи інший протокол лікування коронавірусу, то без сумніву і ці препарати так само будуть входити в пакет COVID-19 від національної служби, який є 28-м пакетом на сьогоднішній день. Коли запрацює вже ця система? Вже ви очікуєте, коли буде тариф, коли буде пакет цей працювати? Очікуємо от дійсно з дня на день. Тому, що вже, як ви бачите, є достатньо, недостатньо, є величезна кількість пацієнтів з коронавірусом. І так як це є складний процес, тобто це є формування фінансового потоку, це є формування і врахування всіх можливих моментів, які можуть стосуватися пацієнтів з підозрою чи захворюванням на коронавірус, тому воно займало певний час, але воно має запрацювати, і воно обов'язково запрацює. Стосовно того, чи скільки взагалі на Львівщині підписано договорів от лікарні, чи наскільки активно підписують договори з Національною службою здоров'я України? Львівщина є дуже активна, і в принципі ситуація є така, що всі заклади, які подалися на контрактування з Національною службою здоров'я України, контрактування в нас закінчилося ще 28 лютого. Всі заклади підписали договори, і навіть вже минулого тижня відбулася оплата перших авансів від Національної служби закладам. Тому Львівщина завжди була активна, і Львівщина має велику кількість закладів, і вірю, що ця реформа буде на користь громаді Львівщини однозначно. Давайте ми ще раз пояснимо людям, як це працює. Це система, яка була в первинці реформування, тобто коли гроші йдуть за пацієнтом, ця реформа на пацієнта розрахована. Тобто гроші йдуть в лікарню, а лікарня вже розподіляє. Тобто до чого я веду? Чи зростуть зарплати медикам? Тому що ми знаємо зараз от ситуація, коли медики чекали доплати, їм було анонсовано, і ми бачимо такий, можна сказати, флешмоб у соціальних мережах. Медики з різних міст України показують свої заробітні плати, це 1500 гривень приблизно. Чи вплине ця реформа на зарплати, власне, медикам? Трошки, якщо повернутися до реформи первинної ланки, то треба сказати, що дійсно там діє так звана капітаційна ставка. Тобто кожний пацієнт, кожна людина, скажімо так, якщо вона законтрактувала, підписала декларацію з сімейним лікарем, то сімейний лікар дістає за неї ці кошти. І, скажімо так, це є та людина, яка веде документацію, яка веде ту людину, і при необхідності дає скерування, куди потрібно. І взагалі, скажімо так, знає про цю людину все, що потрібно знати. Такий от дійсно справжній сімейний лікар. Коли ми говоримо про реформу вторинки, йдеться про те, що в межах 26 пакетів оплачується пролікований випадок. Тобто не платиться просто за кількість пацієнтів, а платиться вже за кожну окрему процедуру по тому чи іншому тарифу, яку пацієнт отримав. Відповідності Національна служба виплачує кошти відповідно до договору, яку підписала з кожним окремим закладом, а грошима розпоряджається вже в конкретному закладі адміністрація, тобто в який заклад кошти надійшли, там іде вже і розпоряджання, і розпоряджається тими коштами, як от воно має бути. Питання зарплат та розміру надбавок не є в компетенції Національної служби. Умови оплати праці прописуються працівниками лікарні в колективному договорі кожного окремого закладу разом з адміністрацією. Тому на сьогоднішній день зі сторони своєї Національна служба, підписавши контракти з тими чи іншими закладами, ввійшла в стосунки з тими чи іншими закладами, а ті кошти, які отримали вже заклади, вони вже розпоряджаються ними самостійно. І питання заробітної платні – це також є компетенція закладів. Ще одне запитання, власне, стосовно тарифів. Багато хто із медиків говорить, і ми аналізували так само, багато тарифів, вони, ну, як за словами медиків, вони є трошки заниженими. І є різниця. Тобто, хто буде компенсувати цю різницю? Ну, поясню, наприклад, про пологи. 8 з чимось тисяч гривень, власне, коштують пологи, але бувають складні випадки, і от медики стверджують, що це приблизно 30 тисяч гривень, найбільша сума, яку обходяться пологи. Ну, тобто, це суттєва різниця. Хто це компенсуватиме?
коли формувалися тарифи, це не було, як ви розумієте, вчора. Це, скажімо так, процес реформи почався раніше, реформування, і ті всі проводилися широкі дослідження закладів, зокрема вартості послуг, які надаються в закладі. І коли почали досліджувати, зокрема, от пакет пологи, виявили таку річ, що є, наприклад, пологові будинку, будинки, де пологи коштують там і 20, і 25 тисяч по собівартості, ну, як сказати, по тих формулах, які були розрахункові. А є пологові будинки, де, наприклад, пологи коштують 4,5 там 5 тисяч гривень. Відповідності, коли почали досліджувати кожен окремий заклад, то виявилося, що, для прикладу, є заклади, де в рік надається 140-150 пологів. А є заклади, де в рік надається 4 тисячі, 5 тисяч пологів, там 3 тисячі. Відповідності на той чи на інший заклад, як ви розумієте, навіть якщо заклад надає, наприклад, 100 пологів, потрібно, щоб були і акушер-гінекологи цілодобово, так само, щоб були там і анестезіологи, і щоб працювала ціла велика система. Відповідності, та сама система працює в великому закладі. І ті всі речі, вони дуже сильно впливають на вартість. Пологові будинки, без сумніву, коли ми говоримо про пологові будинки, ми не можемо зупинятися тільки на питання вартості. Ми повинні також зупинитися на питання якості і безпеки пацієнта. Якщо є пологовий будинок, який в рік має 100 пологів там, чи 150, то треба порахувати, а там працює 4 акушер-гінекологи, там 4 навіть 75, тому що інакше неможливо цілодобово надати допомогу, то треба порахувати, що той кожний акушер-гінеколог в рік може там прийняти, я не знаю, там 20 чи 30 пологів. Відповідно, яка є собівартість тих пологів і про яку безпеку ми можемо там говорити, якщо доктор не має кожен день роботи. І тому, власне, коли пологи були внесені Національною службою здоров'я України в так звані пріоритетні послуги, ми враховували і те, що все-таки пологи повинні концентруватися в центрах, де надається пологів багато. Треба розуміти, що території повинні таким чином розподілити спроможність доїзду пацієнтів з того чи іншого місця для того, щоб отримати, власне, в першу чергу якісну допомогу тими спеціалістами, які надають цю допомогу постійно, які мають великий досвід в цьому, і відповідності, щоб це було якомога краще для пацієнта. Чи збільшиться конкурентність, власне, медичних закладів, і чи будуть зменшуватись вони відповідно до аналізу? Ну, тобто, якщо дійсно буде велика кількість пацієнтів в одну лікарню, а в інші люди будуть менше звертатись, чи будете ви, чи Міністерство охорони здоров'я розглядати цю ситуацію? І якісь зміни будуть? Ми зараз уклали договори з лікарнями на ту прогнозовану кількість послуг, яку вони подали нам в наших заявках. Відповідності на цю суму була розрахована та чи інша сума, яку заклад отримає кожного місяця. Проте в кінці місяця заклади будуть подавати звіти. І відповідності по тих звітах ми будемо бачити, чи є збільшення кількості послуг, чи є зменшення кількості послуг. І треба зрозуміти, що якщо десь послуг збільшилося, то десь їх зменшилося. Тобто це є дуже важливий процес, і реформа є, власне, про те, що пацієнт, звертаючись до сімейного лікаря, він отримує скерування на спеціалізовану медичну допомогу. А в яку лікарню він вже піде, це вже, власне, залежить від нього. Тому, звичайно, це є про конкуренцію, звичайно, це є про інтереси пацієнта, звичайно, це є про рівень і фаховість самої лікарні, це і про репутацію, і про все, що тільки можна. Тому, я кажу, але в першу чергу це є про пацієнта, який має отримати найякіснішу і найфаховішу допомогу. Тобто, це як працюватиме? Сімейний лікар дає, наприклад, направлення, ну, скажімо так, окуліст, так? Або так, там хірург. І людина сама обирає, в яку лікарню звернутися за цим направленням. Так. Без сумніву. Тобто, якщо пацієнт, наприклад, проживав в тому чи іншому районі, і так було, що от пацієнт іде до окуліста тільки в цю, наприклад, районну поліклініку, так? І в шансі попасти в іншу він не має, він туди може приїхати, йому може там відмовити. А тут пацієнт дістає скерування там, згідно певної процедури, там чи телефонуючи попередньо, чи записуючи, ті речі також зараз всі відпрацьовуються, він приходить в ту чи іншу там поліклініку чи на спеціалізовану медичну допомогу. І без сумніву вже кошти за тим пацієнтом, за той чи інший вид послуги, іде вже, власне, в цей заклад, куди він прийшов.
Яка ситуація із фінансуванням? Чи Я не буде перепрошую, за... я скажу ще таку ситуацію, що це було так само, коли починалася реформа первинки, коли говорили про сімейних лікарів, власне, о, як це буде, що воно буде. І виявилося, що дійсно були такі сімейні лікарі, які не набрали кількість декларацій, яку от просто йому потрібно навіть для того, щоб дістати там, не знаю, найнижчу зарплату. Тобто люди, коли отримали можливість вибирати, що вони вважають для себе за потрібне, вони все-таки почали ставити знову зовсім інші і ширші вимоги, ну, до тих самих лікарів і до тих самих закладів медичних. А що з тими лікарями, які не набрали кількість пацієнтів? Чи... По-перше, є ситуація така, що були лікарі, які, наприклад, працювали в поліклініці, і в відповідності, якщо той чи інший лікар працював 20-25 років в якійсь районній поліклініці, чи ну, будь-де-небудь, і він мав якихось своїх пацієнтів, в той момент, коли прийшов час підписувати декларацію, пацієнти просто не захотіли з ним підписувати декларацію. Ну, це, напевно, таке питання до нього, що ж він робив весь цей час, і чому, скажімо, пацієнти, отримавши тільки найменшу можливість свободи, від нього пішли. Ці лікарі, без сумніву, мусять переглянути, скажімо, певні речі в своєму житті, можливо, навіть кстати, змінити місце роботи, перепрофілюватися. Ну, така от ситуація. Це є конкуренція, і тут так само виходить про те, що безперервний, власне, розвиток лікаря, безперервне навчання, там, чи власне, чи лікаря, чи медичної сестри, чи будь-кого, хто працює в медицині, вихід на конкурентний рівень, так як і у всьому. Ну, от не просто йде реформа, так от вторинки і третинки. Ми пам'ятаємо, минулого року, ще в липні, здається, анонсували величезне обстеження, безкоштовну діагностику на багато захворювань українцям. І тоді зупинили цей анонс, тобто скасували. Чи буде цього року, чи планується щось, пакет діагностики для кожного українця, який підписав декларацію із лікарем сімейним? Минулого року, дійсно, після того, як запрацювала реформа первинної ланки, дійсно було анонсовано так звана безкоштовна діагностика, коли ті чи інші пакети діагностики пацієнти могли отримати безкоштовно. Далі відбулися певні зміни, вони були пов'язані з багатьма процесами, і ті всі речі були, власне, перенесені на 1 квітня. Тобто вони запрацювали разом з початком реформи вторинки і увійшли в програму медичних гарантій. Тому на сьогоднішній день пацієнти, звернувшись, якщо це не йдеться про гостру і невідкладну допомогу, звернувшись до сімейного лікаря і отримавши скерування, можуть звернутися в ті заклади, які, власне, надають ту допомогу, і отримати там ту чи іншу послугу. Всі, хто законтрактувалися з Національною службою здоров'я України, заклади є в різноманітних дашбордах і аналітичних таких таблицях на сайті Національної служби здоров'я України. Там неймовірна кількість інформації. Рекомендую, хто ще не заходив, зайти туди, сайт Національної служби здоров'я України і розділ електронні дані. Там все є. Тому минулого року воно не запрацювало, а тепер воно запрацювало з 1 квітня. Ще запитання по екстреній медицині. Як вона фінансуватиметься і чи будуть зміни цього року? Сто відсотків закладів, що надають екстрену медичну допомогу по Україні, підписали договір з Національною службою здоров'я України. Це є 25 центрів екстреної допомоги в кожній області України, місті Київ. В оплаті послуг екстреної медичної допомоги ввівся так званий єдиний тариф за готовність надавати допомогу одному пацієнту. Відповідності раніше було, що на розмір бюджету та фактичного тарифу на одну людину впливала, зокрема, і місцева влада. І тариф дуже різнився від області до області, тобто могло бути, що в одному місті, в одній області воно так працює, в другій працює по-іншому. І центри екстреної допомоги працювали в дуже різних фінансових умовах. Через те так само і кількість бригад була різна, і це впливало і на час доїзду до пацієнта. Зараз, власне, через фінансування від Національної служби, кожному законтрактованому центру екстреної медичної допомоги за готовність надавати допомогу будуть йти кошти. Тобто розрахунок фінансування ґрунтується на кількості людей, які зареєстровані на території області. І відповідності ота от кількість зареєстрованих осіб, які живуть на території області, от в прирахунку на суму йде на ту чи іншу
на той чи інший центр екстреної медичної допомоги, в незалежності від того, скільки викликів він здійснив. Відповідності, якби кожний пацієнт, за кожного пацієнта екстрена медична допомога наперед отримала кошти. Ну що ж, дякую вам. Велика тема. Думаю, що варто буде вже підсумувати в травні перший місяць роботи. Ще реформа тільки з квітня стартувала. Я дякую вам за розмову, за те, що пояснили певні питання. Думаю, ми у цій студії ще не раз будемо обговорювати. Це була Мар'яна Возниця, керівниця Західного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Ми сьогодні говорили про те, як в умовах пандемії реформується медична галузь в Україні. Говорили про те, що скоро з'явиться спецпакет по боротьбі із коронавірусом. От очікуємо, розкажемо вам у цій студії, власне, що входитиме і скільки це коштуватиме для держави, скільки буде Національна служба виділяти на кожного пацієнта. Дякую, це була Вікторія Сотник, 5 канал ВІВ. Бажаю вам гарного дня і здоров'я, звісно.